Вони сповіщають про втому чи перепрацювання, є частими супутниками вагітності та можуть попереджати про небезпечне захворювання. Набряки – це надмірне накопичення рідини в тканинах організму. І іноді саме набряки допомагають вчасно розпізнати недугу. Передусім, захворювання нирок. Такі набряки зазвичай з'являються зранку та починаються з обличчя і поступово поширюються на ноги. Це може супроводжуватися спрагою та підвищенням температури тіла. У цьому випадку неодмінно зверніться до уролога або нефролога. Про захворювання серця сигналізують набряки, що з'являються ближче до вечора. Вони починаються зі стоп і повзуть вгору. І часто супроводжуються задишкою та пришвидшеним серцебиттям. Це значить, вам треба до кардіолога. Ознакою варикозу є набряки, що з'являються після робочого дня або сильного навантаження. Зазвичай вони виявляються у вигляді вмятин на тілі від взуття або від шкарпеток. І можуть супроводжуватися гудінням або болем у ногах. У таких випадках частіше розвантажуйте ноги протягом дня, користуйтеся компресійною білизною і проконсультуйтеся з флебологом. Про гормональні порушення або захворювання щитоподібної залози сповіщають набряки, які не залишають вмятин на тілі після натискання. Вони часто супроводжуються зайвою вагою, млявістю та зниженням температури тіла. Це сигнал звернутися до ендокринолога. Про захворювання печінки свідчать набряки, що починаються з живота та опускаються до ніг. Зазвичай їм передує поява судинних зірочок на шкірі живота, а також з'являється пожовтіння шкіри та біль у правому підреберні. А проявом захворювань лімфатичної системи є асиметричні набряки, які вражають одну ногу або одну руку. В такому випадку зверніться до судинного хірурга.